Вітаю всіх, це Мурований Лів. Мене звати Вадим Мурований. Отака у мене нескромна програма, дуже суб'єктивна. І за тими темами, які мене цікавлять наразі, і з тими людьми, які мені цікаві з точки зору висвітлення тієї чи іншої теми, чи просто поговорити. А зараз, вірніше сьогодні, ми поговоримо про дуже серйозну тему, яку я для себе відкрив буквально нещодавно. Я спілкувався саме в цій компанії, в трьох ми спілкувалися кілька тижнів, здається, тому, коли ще не була відкрита ця програма, він тільки готувався цей проект. І я зрозумів, що у конкретно волонтерів, які займаються доставкою, віднаходженням за кордоном, доставкою, налагодженням, ремонтом і так далі в засобів, транспортних засобів для наших воїнів, конкретно підрозділи ЗСУ, от у цих людей є дуже багато проблем, по-перше. По-друге, в цій роботі є дуже багато нюансів, які іноді залежать від законодавства, від нашої влади, від дуже багатьох людей, які начебто поза процесом, але воно ж все є. Я маю на увазі митників, податківців, керівництво військових частин, якихось просто, в тому числі, мені здається, конкуруючі волонтерські організації. Тому от ми сьогодні в цьому всьому намагатимемося знайти якесь раціональне зерно. Перш за все, я дякую людям, які цим займаються. Я дякую Юлія Куліш, Антон Сліпченко, люди, які займаються саме волонтерською діяльністю саме в цій царині. По-перше, хочу, щоб ви трішечки розповіли, як і що, а потім уже про проблеми. Да? Юля, з вас. Добрий день, Вадим. Хочу представитись, я голова благодійного фонду «Мачок», Куліш Юлія. Наш фонд займається суто військовими і госпіталями, тобто проблематика саме військового направлення. Ми підбираємо і завозимо автомобілі для військових в Україну, ми їх ремонтуємо, тобто до нас звертаються хлопці, ми ремонтуємо машини з передової, ми допомагаємо госпіталям товарами медичного призначення. Також це сітки, у нас є відділи плетіння сіток, у нас є відшив амуніції, медичний відділ, який допомагає формувати медичну допомогу на підрозділи ЗСУ, підрозділи МВС, тобто ми співпрацюємо з Нацполіцією і прикордонниками. Тобто такий трошки не дуже вузький профіль, але ми намагаємось все, що від нас залежить, все робити. Антон? Доброго дня всім. Антон Сліпченко, керівник благодійної організації «Благодійний фонд допомоги щирого серця». А далі додати нічого, тому що ми займаємося тими ж самими речами. Майже. Також це закупівля авто із-за кордону. І ще ми займаємось трошки ще медичкою, тактичною медициною. Нам є люди, які допомагають, сюди привозять. І ми далі розподіляємо вже на нуль до бойових медиків. Там форма, тактика, там ноші, багато чого. Ну, турнікети, розумію. Багато всього. І ну, основний вид діяльності, це, звісно, це автівки. От про автівки. Ми з вами, здається, це 3 тижні тому було, ви привозили англійців, які знову привезли машини. Вірніше, не вони привезли, а там якась страшенна схема. І я коли почав питати, ви мені одне, друге, третє, четверте сказали, і я зрозумів, ой-ой-ой-ой, караул тут є якийсь. Скажіть, будь ласка, в чому така проблема? Ну, звичайно, в нашій армії не вистачає дуже багато чого. Зараз там якісь речі закриваються, ми не говоримо вже про початок війни. От дуже багато чого не вистачало. Транспорту в тому числі. І є люди, які почали цим займатися, допомагати цим. Що перше відбувається? Перший відбувається запрос від бійців. У нас немає. Чи ви думаєте, чи керівництво, вірніше, командування військової частини. О, як це відбувається? У нас, ви знаєте, у нас не вистачає часу думати, тому що запитів надзвичайно багато і волонтерів не вистачає. Ми розуміємо, що держава не покриває всіх потреб нашого війська, і запити йдуть постійно. Ми розуміємо, що автомобілі – це, ну, скажімо так, це основний засіб, той, який повинен бути у наших військових, тому що це і
і не тільки бойова конячка, скажімо так, що це підрозділ виїжджає на бойові завдання, це транспорт евакуації, це транспорт, який перевозить БК, це транспорт, який перевозить речі навіть при передислокації. Автомобіль – це ціна життя на фронті. Автомобіль має бути там, ну, може чогось не бути, а автомобіль має бути, тому що ти на ньому швиденько поїхав, зробив те, що маєш зробити, великі речі, і повернутись. Немає автомобілю, ти можеш іти пішки 7 кілометрів, 5 кілометрів, і ми розуміємо, що це ти йдеш не просто так на прогулянці, а це ти ще за собою несеш БК, ти на собі несеш амуніцію, і це надзвичайно багато кілограмів зверху. Тому автомобіль – це запит номер один. Як взагалі працює цей весь механізм? Надходить запит. Благодійний фонд чи військові волонтери, які там офіційно зареєстровані, вони збирають кошти. На жаль, навіть в порівнянні з 22-м роком, на зараз у нас в регіоні, та в принципі і всюди, і у великих фондів також, пішло просідання в 4-5 разів менше донатів, ніж було це в 22-му році. Тобто навіть у нас ми беремо, що збір на одну автівку, він може відбуватися 1.5-2 місяці. Тобто, ну, це просто забагато. Але ж все одно всі запити збираються, ми звертаємось і до відповідального бізнесу, ми звертаємось до всіх, хто може допомогти. В першу чергу серед нашої аудиторії це звичайні люди, от наше оточення, які нас знають. Ну, нас вже знають там доволі багато людей, хтось через друзів, через знайомих і так далі. Ну, місто невелике, скажімо так. Наша організація, наприклад, почала співпрацю з Великобританією, з британськими волонтерами, яким ми дуже вдячні, тому що, враховуючи наше законодавство, виїжджати зараз можуть тільки дівчата або люди, які 60+, інваліди, ну, або через систему «Шлях», яка також не досконала. Ми візьмемо буквально систему «Шлях», далеко ходити не треба. У нас буквально позавчора волонтери, які у нас в фонді офіційно зареєстровані, які проводять волонтерську діяльність офіційно вже 2 роки, у якого є всі посвідки, папери від нашої військової адміністрації, вся повністю документація, всі документи були в порядку, зібрані кошти, людина їхала за військовою автівкою, його не випустили. А прикордонникам просто вони дали аргументацію, що їм не вистачило підстав для виїзду даного волонтера. Відповідно, ми розуміємо, що волонтер повертається, йому місяць не можна знову подаватись на виїзд. А і там є така норма, да? Що раз на місяць? Прикордонники, митники завжди вирішують. Вони на себе беруть відповідальність, кого пускати, кого ні. От тому, чому я не маю права, так, як то кажуть, зупинитися в своїй волонтерській діяльності, тому що в мене є виїзди, в мене є історія. Там достатньо просто відкрити паспорт, подивитися за 22-й рік, за 23-й рік. Тим паче я там керівник організації, всі акти на руках, передача, виїжджали, передавали. Оце важливо. Така проблема існує, навіть якщо волонтер має шлях, тобто він в цій системі шлях від військової цивільної адміністрації. Але от просто от нема підстав. Слухайте, от не виїжджав. От що ти оце ж така, це такий ланцюжок. Що ти привозив раніше? За чим ти їдеш? І далі ти виїжджаєш наступний раз, тебе такі ж самі питання тобі задають. Mm-hmm. Що ти привозив, покажи, за чим ти їдеш далі? Ну це ж як в банку кредитна історія, правильно? Mm-hmm. У будь-якої людини досвід цієї діяльності, у нього бекграунд і так далі, ми розуміємо. Це ладно. І я впевнений, що в тому числі було дуже багато людей, які за ці 2 роки просто покинули країну завдяки системі «Шлях», от просто саме корупційні тому схеми. Саме і тепер тому. Воно тут заваджує, в тому числі вам. Добре. Сформувався запит. Там такий-то батальйон, така-то група, да, така-то, звернулися саме до вас. Ви назбирали гроші. Що далі?
там агент чи там ринок там в цьому в на заході? Ну, в там європейці, які хочуть зробити. Вони свої люди, вони знають. Вони, у них вже є. Це стосується всіх. Да. В Європі вже і ринку такого немає. Вже не Литва, і Литва, Польща, вони вже там нічого не запропонують. Познані стоїть L200, да? От ви знаєте, ми що так я... ні, так ми не ризикуємо, тому що можна поїхати з листом Западом до Познані, подивитися, там нема що забирати, і треба буде ще витрати почати час пошук там. Хоча зараз рекомендаційні листи, вони не обов'язкові. Зараз запрацювала нова система ця, і я просто там, ми там просто вбиваємо в програму, що ми будемо завозити, декларуємо електронно. Це можна, я можу робити це звідси. Тобто там, щось для вас зручніше зробили таке, так? Ой, та про цю програму можна годинами. Є про що. Ну, тобто, щодо, як це відбувається. Так, з'явились кошти, є у нас друзі, партнери, волонтери, яким ми довіряємо, ми їх знаємо, вони дають нам пропозиції. Угу. Така-то машина, ми просимо, перевір там, маємо суму, маємо, ми розуміємо, скільки буде вартувати доставка в Україну, формується ця сума. І далі починається, як ці гроші передати. От так, от так, от я знову ланцюжок. Є запит, коли волонтер тут, там, чи Патрік, Роджер, Джон, неважливо, там, англієць. Коли він його сюди завіз. Ні, ту машину, яку він вже завіз. І, ага. І є наступний запит. Йому гроші передаємо в руки. Це найпростіше. І він звідси вже поїхав туди. Але не завжди так можна. А тут ще одне хитре питання. Тут Антон дуже класну тему задів, що даються гроші в руки. Якщо це благодійна організація, гроші, в основному, вони на безналі. Тобто всі благодійні організації, як юр-особа, вони стикаються з тією проблемою, що всі гроші, вони надходять на розрахункові рахунки, зняти їх ти не можеш. Можеш. У нас були такі ситуації, ми зараз намагаємось відходити від машин і зборів на машин на рахунки, тому що зняти ми не можемо, а знайти юридичну особу за кордоном, яка погодиться тобі через перерахунок, через SWIFT-платіж, до речі, на який також уходить, ми коли перераховували останнього разу, це 1.5 місяці. У нас пішло на оце паперове узгодження, щоб нам банк пропустив безнальний платіж у валюті. 1.5 місяці ми втратили, маючи гроші на рахунках. Тобто ми їх зібрали і потім ще гралися зі всякими папірцями. Потім ми перераховували, там за кордоном проходило, тому що за кордоном банки, вони не дозволяють приймати кошти на війну. На секундочку, вони дозволяють прийняти кошти, якщо це на медицину, на евакуацію, на щось для цивільного населення, але не для армії. Ну, я пам'ятаю, що за кордон зараз не можна сплатити нічого взагалі звідси. За кордон я не можу сплатити нічого, крім навчання і лікування. Так. Нічого, товари ніякі ми не можемо оплатити. Ну, це ж і куча механізмів. І зараз волонтерські організації, до речі, я спілкувалася з одним з найбільших фондів в Україні, з його, скажімо так, директором, задала те ж саме питання. Кажу, так і так, як ви виходите з цієї ситуації, бо вони завозять 80-100 автівок щомісяця. Да. У нас вивже фонд. Це Сергій Притула, я йому задавала таке питання, він каже, що у них ті ж самі проблеми, але їм приходиться точно так само, ну, якби більший-менший фонд, проблеми ті ж самі. Тобто це проблема загальнодержавна, що фонди наче і не мають права де юре знімати кошти, тому що далі ми стикаємося з тим, що нам треба якусь підставу. В Європі ти приїжджаєш, ти даєш гроші і все. Тобі ніхто не дає ніяких... Краще в випадку купчу якусь ви оформити, і можна буде з цієї купчою якось потім виходити з ситуації. Це в будь-якому випадку, коли ви купуєте це у приватної особи. Благодійна допомога, ми благодійний фонд, це благодійна допомога, ми її не можемо купувати. Антоне, це абсурдна ситуація, але... Купувати? Ви ж, ні. Ну, ви ж не будете там
Це називається забезпечення статутної діяльності фонду. От статутна діяльність, є статут, і от ці гроші збираються на карту офіційного фонду. Це для забезпечення статутної діяльності. Ну, типа, діяльність... і потім треба було б, щоб там переїхати, і просто в відділенні банку просто обналічить. Можна знімати кеш, гривню не питання. Ну, врешті ви купуєте в основному у приватних осіб? Звісно. Там. Звичайно. Тому я впевнений, що проблема взаємин з тією податковою – це і проблема тієї людини, яка це зробила. Ні, питання у нас, як нам потім звітувати. А от, це проблема от, це всіх про це фондів. Все, ви купили, воно їде сюди. Приїжджаєте ви до кордону, Антон. До Польська. І почалось. Одразу таку історію розкажу мені. Британці на... Я навіть не знаю, це може їх до правоохоронних органів треба звертатись, не знаю, але польський прикордонник, там їхала група, там 5 автомобілів, я не пам'ятаю, 7 осіб, всі британці і польський прикордонник чи митник, він сказав, навіщо ви в Україну, везіть краще в Росію ці пікапи. Тобто навіть там в Польщі, там люди в погонах, це військовослужбовці, але і там є якийсь проросійський слід. І я знаю прикордонний пункт, ну, але це людина в погонах. Антоне, ну воно всюди було, є було. Він мог так пошутити. Вони нас зараз дуже не люблять. Як вони нас підтримували в 22-му році, рівно півроку пройшло. А потім охлаждення отношеній. Росія визнана країною агресором і терористом в Польщі. Ну, це не предмет для жартів. Звичайно, це не предмет для жартів, але там таких людей... І жартували з нами так неодноразово і в 22-му році, до речі. Коли нас просто не пускали, нам сказали, ваш Т-4, він бортовий, це вантажна машина. Як вантажна, якщо він до 3,5 тонн? Типа, вставайте з фурами, там 20 кілометрів черга, вставайте туди. От просто, от митниця, ні, вона не записала, ми просто розвернулись, нам депорт зробили, ми розвернулись і поїхали на Краковець і переїхали нормально. Угу. Тобто, от вона прийняла на себе рішення таке. От я не пущу, тому що я заважаю Україні, ну, боротись, ми ж вона знає, куди машина їде. Ну, дивіться, я би, от, щоб ми сьогодні не циклилися на українсько-польських відносинах, бо ми розуміємо, що там, ну, трешак відбувається, зрозуміло. Наше завдання – зрозуміти, от як нормально, що мала би зробити держава, або податкова, або та ж митниця, для того, щоб ідентифікувати всіх нормальних і не змішувати зі злодіями, і щоб ми, щоб ті на солдатські гроші куплені авто, чи на солдатські, чи на наші, да, там, людей, які збирають, щоб вони дійсно не попадали під оподаткування, а ті гади, які там під цим всім соусом хочуть собі щось наварити, от ті саме оподатковувалися. От як це зробити? От ви приїхали. Це вже працює, ця система вже працює. Угу. Електронне декларування. Вантаж отримує спеціальний код. І потім... Я маю звітувати, в він мене отримає є... там, де в ні, це програма, це я сижу, просто класую кнопочки, воно там відбувається. Ця декларація потім просто там роздрукується десь в полі, де волонтер. Кожна благодійна організація реєструється отримувачем гуманітарної допомоги, да. І отримує свій унікальний код. І оцей ТЗ стає в якийсь момент гуманітарною допомогою. Він стає, да, він, ну, є отримувач, є набувач. Угу. Благодійний фонд отримувач, набувач – це військова частина або фізична особа. Якщо ми не говоримо про машини. Угу. І проблема в тому, у хлопців є гроші, всім треба машини. Закон 9.1.1 не запрацював. Є телеграм-канал, там... Розшифруйте, що це таке, бо не всі 9.1.1 – це закон. Нам, коли ця система була впроваджена, тобто з 1 січня вона запрацювала, грудня, пробачте, з 1 грудня вона запрацювала. І нам обіцяли, що за новим законом також можна буде передавати авто військовослужбовцю як фізичній особі. Тобто не юридичній особі, а фізичній. Не на частину, а конкретному не там, на частину, сержанту Петренко, так? Да, так. Я, ну, багато фондів продовжують це робити. Угу. Але якщо ти не прозвітуєш належним чином, через 90 днів тебе виключають з реєстру. Все. Кому звітувати треба? В програму. А, просто в програму. Оце, ну... Да, програма, туди додаються документи. Митниця бачить твій запит, що там, ти там чекаєш таку-то машину, вони її бачать. Це така ця машина приїхала, технічний паспорт, звіряють всі дані, там тискають якусь там кнопочку, і вона вже оформлена митницею в програмі її статус. Ага. Тобто зараз відсіюються всі ці схеми. Але є фонди, ну, вони мінімум через 90 днів от вони зникнуть.
Це, ну, тобто... Є ще така маленька ситуація. Тобто є фонди, які передають оці автівки. Мої знайомі волонтери, вони також, у них є своя організація. Вони передають на військовослужбовців, так же ж і продовжують. Коли до них прилетів запит від митниці на підтвердження передачі, вони надали акти передачі з військовослужбовцем, і відповідь від митниці прийшла така, що без печатки від частини про те, що автомобіль перебуває на службі у такій-то частині, в такому-то підрозділі, так, там, де служить цей військовослужбовець, значить. Так. Тобто навіть на акті прийому передачі з військовослужбовцем має стояти віза командира. Все одно. Ну, є, якби ДРПУ є, має бути, ну, ви розумієте. Є ситуації стовідсоткові, якби це, ну, скажімо так, не для кого не секрет, що автівки, які стоять на балансі у частин, їх частини не встигають списувати, тому що десь машина в сірій зоні, десь машина, ну, з різних причин не можуть добратися, щоб зафіксувати, скласти акт і її списати. Там комусь не йде по штату. Є таке. І вимушені навіть командири, вони кажуть, що ми зараз не можемо, тому що фізично не можемо списати, а нам треба. Є командири, які погоджуються на те, що ми ставимо там на якогось командира роти, можемо по акту, і командир частини може поставити свою печатку і підтвердити, що так, ця машина у нас. Але це одиниці. А решта не бере на себе таку відповідальність, так, просто? А в чому відповідальність? Що на баланс, може вона має бути встановлена на баланс частини, отримати військові номерні знаки. Бухгалтерії, бухгалтерія, додатковий головняк. Списувати паливо, вона, ну, да, кудись це... Так, от пам'ятаєте, ми тоді, коли розмовляли три тижні тому, якраз була історія, що в Волинській області, в Луцьку, щось там затримали якогось. Як вони це писали, Волинський, псевдо... Це у нас затримали. Ні. Ми тоді ще говорили, що який за останній рік завіз і продав, було сказано, 25 автомобілів. От дивіться, скажіть мені, це був нормальний волонтер, який щось зробив неправильно? Це був злочинець, який під виду волонтера завіз і щось сталося? Я пам'ятаю, що ви мені розказували, що, наприклад, гуманітарна допомога – це якщо зібрали тут, зібрали з людей, купили, поїхали, там, сержанту Петренко передали, наприклад, майор поставив печатку, так? Да. А якщо хлопці зібрали на неї, в тому числі, і цю машину привезли туди, і там цьому волонтеру вручають гроші, бо це просто там якісь рота зібралася, бо їм треба пікап або ще щось, таке ж є. То тут він стає злочинцем. Як це довести, що самі воїни ЗСУ не можуть це віддати як донат? Я думаю, що це факт передачі грошей, це є вже порушенням. То той дядько, який 25 машин віз, він злочинець? Я думаю, що він не злочинець. Ну, не знаємо ситуацію. Я думаю, що ні, але де юре. Ну, де юре. У нас в законі прописано, що якщо щось завезено як гуманітарна допомога, воно за нього віддаватись гроші не можуть. Тобто це як і автівки, так і продукти харчування, там, чи амуніція, чи ще щось. Я сама, скажімо так, читала про, не про Волинську, про Кропивницьку, таку ситуацію в Кропивницькому. Волонтерка з нашого регіону, її взяли наші правоохоронні органи, причому, що ситуація була, наскільки я зрозуміла по опису ситуації, дуже така спровокована. Тому що жіночка, вона волонтерить з 2014 року, вона, до неї звернулися хлопці в телефонному режимі, кажуть, що будь ласка, привезіть, у нас гроші є, все. А вона якраз, ну, від'їжджала до Польщі, вона каже: хлопці, давайте так, зараз немає часу з грошима, каже, я привезу за свої, я їх куплю, віддам вам автівки, а ви мені просто компенсуєте мої витрачені гроші. Я розумію, що така ситуація, що машини треба на вчора, що вони вилітають. Ну, дійсно, є таке, що якщо з підрозділу машини вилетіли, їм треба вже на слідуючий день, щоб вона, інша машина стала в стрій. Зупинятись не можна, тому що це ціна нашої свободи.
вона привозить, і її беруть, ну, при передачі її грошей компенсованих, тобто вона свої особисті гроші поклала. Вона нічого такого не хотіла. Якщо розібратись в цій ситуації, то жінці просто мали повернути її витрачені кошти особисті. А по факту ми бачимо продаж гуманітарної допомоги. Ну, виглядає це так, як ви описали. Ми ж про це казали, це гуманітарна допомога. Ну, ніяких грошей тут не має бути. Знову ж таки, якщо беремо ситуацію, хлопцям треба машини, сьогодні вилетіла, завтра треба. На купівлю автівки, верніш, на збір коштів, вони можуть витратити один день, вони там скинулись, родичі скинулись, все, вони за день зібрали необхідну суму. А волонтерські організації, до якої вони звернуться і скажуть, що ми зібрали замість вас там на цю автівку, наприклад, або відкрити збір, ми його закриємо, цей збір самі, волонтерські організації треба, ну, як мінімум, щоб все організувати, ну, мінімум тижні два. Тому що це треба знайти автівку, її треба перевірити, за нею треба поїхати і привезти. Ніхто навіть не розуміє, наскільки це трудно, ну, багато часу займає і рутини займає у цей весь процес. Це дуже багато роботи. Це мінімум два тижні. Підрозділ два тижні без автівки стояти не може. І тут у нас виникає проблема, що у нас є люди в Україні, і, ну, таких людей багато, які готові допомагати, які можуть допомагати, які можуть поїхати купити гроші, за свої гроші автівку привезти сюди. До нього, наприклад, звертається хтось там, військовослужбовці кажуть, нам треба машина, ну от просто ми плачемо. Вони компенсують витрати по цій машині. Але ж ми знову-таки повертаємось, що в рамках закону це продаж гуманітарної допомоги. Гуманітарної допомоги. І це вже в це проти закону. Справа. Так. І минулого тому... разу ми збирали, пробачте. Ладно, добре. Минулого разу ми збирали, і інша організація долучилась до збору. І вони пропонували гроші кеш. Тобто я кажу, ні, просто скидайте на рахунок фонду, щоб я себе убезпечив от саме в цьому питанні, щоб в мене не було питань з тим, що я взяв гроші в руки. Ну, на рахунок фонду, а там уже все прозоро. Ну, це ж те, що ти казав на самому початку, що нам краще дати, і він поїхав. Ну, британці привезли, вони туди-сюди можуть їздити, по-перше. По-друге, якщо у них там, для них це не така страшна сума, угу, те, скільки там той пікап коштує, правильно? Ну, так, і вони, нього... до них не ті питання будуть, якщо буде їхати наша якась людина з чемоданом кеша. Ні, та ми їздили з чемоданом. Тут сам цей процес, якщо ти машину вже привіз, а військово повернули кошти. Ну, ні, так не можна робити. Так не можна. Це за того, що не запрацював цей закон? Чи який має бути, на вашу думку, що зараз треба було б зробити, щоб вам можна було продовжувати свою роботу, не підпадаючи під оці речі? Бо навіть якщо не спіймали, все одно якийсь, ну, це коли ти по лезу кримінального кодексу ходиш, то ну нафіг. Вадим, це навіть не нам. Це треба, щоб на державному рівні держава завозила автівки, ті, які треба нашим військовослужбовцям. Така потреба є. Юля, щоб хто? Вона зробила... Міністерство транспорту України? Хай визначають ті фонди, які можуть завозити, щоб це було, знаєте, як автомобільна площадка. Да. Ну, от, грубо кажучи. Це утопія. Такого не буде. Ви подивіться, у нас маленьке місто, в якому кілька є волонтерських, наприклад, центрів, великих, малих, є окремі люди, які цим займаються, у яких така конкуренція між собою. Я зараз не хочу про це говорити. От я не хочу про це говорити. Але от будуть завжди, ми ж українці. Про два українці, три гетьмана ми ж пам'ятаємо, чи навпаки. Отут завжди буде якась така штука. Щоб не зробила держава, це я нікого не виправдовую, щоб вона не зробила, все одно ми будемо це сприймати як якусь авторитарну там таку річ. Бо ми, українці, маємо все зробити по-своєму. Якщо нам всім у всі підрозділи поставлять однакові якісь бронетранспортери або пікапщики, да, ну, хамерами засиплять всіх, все одно знайдеться якийсь дядя Вася, який скаже, слушай, ваш хамер, привезіть мені той ЛІЛ-2,
активістів, він мені більше подобається. І все одно він якось своїми городами буде це робити. Ну, правда чи ні? Дивіться, то... все одно потреба, вона нікуди не дівається. Волонтерські організації, як не могли цього робити, так вони і не можуть цього робити. Їм не створили умов, так? Не те, що це законом прописано, що вони не мають права цього робити. Антон каже про те, що він, там, коли йому хочуть задонатити, він більше здебільшого вибирає, будь ласка, на рахунок. Тому що волонтери вже ті, які досі залишились на плаву, які ще, ну, скажімо так, не опустили руки, тому що багато хто опускає руки. Нас вже зажимають в такі рамки, що ти хочеш допомагати, але дуже часто ти просто вже виснажуєшся настільки і рамками, і відсутністю донатів, і тим, що ти і хотів би, але вже не можеш. Потреба, вона зростає, а волонтери вже бояться своєї тіні. Тому що зараз перевірка за перевірками. Ми навіть можемо не знати, що у нас хтось перевіряє, там у нас якийсь дзвінок, ми не знаємо, хто нам телефонує. Це може телефонувати СБУ-провокатор, який нас буде підбивати на якісь такі речі. СБУ хіба провокатор? Ні в коїм случаї, ви що? Не можна ж так. Це перевірки. Перевіряють всіх. Тому, я ж кажу, ми всі просто ходимо і, знаєте, озираємось і дивимося, чи там десь когось немає, хто хоче. Ти навіть хочеш зробити гарну справу, як та жіночка, за яку я розповідала. А виходить, що ти злочинець. Ну, така ситуація. Ми навіть з нашими деякими чиновниками розмовляли. Це вже смішки смішками, але вже навіть самі такі волонтери. І в нашому місті, які ну, добре, ну, волонтерять, давайте так скажемо. Ми вже сміємося і кажемо, що ми відчуваємо, що війна закінчиться, будуть шукати крайніх, і крайніх зроблять ті, хто це ж зараз тягнуть на собі цю лямку. Треба тягнути, нам ну, рецепт. Рецепт. Перше, я прошу, це що, то, що можливо. Там не будемо казати про те, що держава буде закуповувати пікапи, ні. Зробіть, будь ласка, міністерство, зробіть так, щоб запрацював закон 911. Тобто передача, нехай це буде тимчасовий облік автомобіля. І ну, ми заключали такі договори з військовослужбовцями, що на час цього військового стану і після, ще 90 днів після, а потім машину треба повернути, бо вона належить державі. Це благодійна допомога, автомобіль. Або він, на балансі в частини, або він, ну ми так робили. Або він на да, балансі потім, благодійної організації. Я ще раз повторю, нам всім волонтерам, тому що деякі волонтерські організації після впровадження цієї нової програми, вони сказали, ми не будемо займатися більше. Тому що це дуже складно і це неможливо. Деякі благодійні фонди, вони передавали суто на фізичних осіб автомобілі, на військовослужбовців. Якщо цей закон зараз не запрацює, в частинах все менше і менше зараз залишилось вільних місць для постановки на облік цих машин. І майже кожного дня є запит будь-який. Нам треба машина на підскок, отскок, відскок і так далі. Там доїхати, під'їхати. Треба машина, у нас є кошти. Ми там, я допоможу дозбирати. Нам треба машина. Перше запитання від мене. На баланс буде ставитися? Акт прийому передачі буде? Ні. Чи командир не дозволяє, чи нема можливості. Все. У мене руки зав'язані, я кажу, хлопці, нічим не зможу допомогти. І тоді йому залишається цьому... Покупувати вже ту, яка якимись лівими там шляхами яка заїхала вже тут. Да? Яка вже так, тут. Так, так. А, і отут. Або вона заїхала лівими шляхами, і вона дешевша, бо вона гуманітарна. Правильно? Вона дешевша. І вони захочуть купити цю. І вони не будуть купувати ту, яка заїхала. Буде повторення історії, чи людина теж буде... Саме. Теж саме. Тільки будуть шукати, а хто винен? Ну, хто злодій в даному випадку? Так. Той чувак, який там прямо на передовій, йому треба автівка вийде, правильно? Ні. Благодійна організація. А якщо не благодійна, якщо на ринку прямо купити? Фізична особа. А все одно продається. Справа в тому, що якщо завезено як гуманітарка лівими шляхами, то все одно благодійний фонд, тому що він продав через ринок або через когось. Я так розумію, дуже багато в нас таких фондів, котрі... І плюс є ще один варіант. Коли хлопці дивляться, машина бляха.
І це не гуманітарна допомога, це машина, яка завезена іноземцем. Таких повно, воно їздить. Я ж... А тепер момент номер два щодо таких автомобілів. Якщо це не гуманітарна допомога, автомобіль завезений іноземцем і залишений, на цього іноземця буде накладатись штраф через рік у розмірі 140 тисяч гривень. Ну, у тих англічан що то приїжджали? Так, я таку машину переганяв через кордон. Він не заїде. Він має бути, машина максимум рік тут. То ви отих... До року. Ні. То все через наші проту. Англійці завозять на нас як гуманітарну допомогу. Суто вони як водії. А якщо людина просто англієць переїхав, да. Начебто на своїй машині лишив там, от такий добрий, да. Лишив. І була така ситуація, я переганяв, тому що він потім вивчив законодавство і зрозумів, що майже рік пройшов. І на нього буде накладено штраф. І аналогічно, там... я також переганяла, і ми на власній шкурі зіштовхнулися з такою проблематикою. Ти втрапити ще й в таку халату. Він хотів зробити гарну справу, людина, італієць, він перегнав автомобіль, залишив військовим. Це добре, що ми були так, знайомі через знайомих, і потім вони кинулися, він заїхав в Україну, хотів заїхати в Україну уже на іншій своїй автівці, а його не пустили, сказали, що дядя, твоя машина, он там же ж в Україні. І почали розбиратися. У нього 140 тисяч штрафу через місяць мав капнути. І він більше не мав права заїжджати, якщо він не сплатить цей штраф. Або не поверне машину. А військовослужбовець, той, який взяв цю машину, у нього був такий ризик, що якщо ця машина через рік не виїхала, а на ній хтось катається, його зупиняють і машину конфіскують. Я зрозумів, що от чим далі ми починаємо про це говорити, тим я все менше і менше розумію, як це може розрулитися. Але скажіть мені ще одне, важливий, як на мене, аспект. Знову ж таки, про особливості ментальності українців. Мені здається, що у нас там кожному невеликому підрозділу прям треба. Мало того, якщо в підрозділі одна, то, напевно, ще треба і друга. До речі, така історія зараз. Я про адекватність одна... самого Западу. Ви вивчали його, воно дійсно... Як це можна проконтролювати? Вася, що ти, тобі дали волонтери машину, а ми теж хочемо, а давай волонтерів попросимо. Особливо тоді, коли це можливо було. Мені просто там друзі деякі казали, які не нахабніли на цьому, а кажуть, деякі прям взагалі обнаглєлі, каже, і просто просять. А можна ж загнати сюди, перебити номери, продати і попросити наступну. Є таке чи ні? Часу так і відбувається. І в Харкові є прям там розборка ціла, там де машини це розберуть, просто хлопці. Навіть на запчастини це. То що один одному вони продають, нічого, машина лишається хоч там, добре. Але коли вона просто їде на брухт, це вже погано. Ми, у нас є вже доробки, ми знаємо командирів бригад, батальйонів. У котрих можна завжди спросити, поцікавитись, чи дійсно цьому підрозділу треба, або не треба. А, я передаю тільки тим, кого я знаю. Я що маю на увазі? Що поле для зловживань таки є. Хтось ним, звичайно, користується. А хто контролює? Це тільки нормальні, адекватні командири мають бути? Чи є там, військова прокуратура? Хтось займається цим чи ні? Ви знаєте, військова прокуратура, не знаю, чи вона займається цією справою, але... Наша армія – це зріз суспільства. Ми прекрасно розуміємо, що в нашому суспільстві є як хороші люди, так і погані. Є порядні, так і непорядні. І волонтери, як такі активісти, вони точно так само ходять по мінному полю, тому що ми прийшли в волонтерство з добрими намірами, а нас точно так само хочуть якось десь нажитись, провести там ще щось, розвести. Нам приходиться спілкуватись не тільки там з військовослужбовцями. Антон сказав правильно, що зараз волонтери вже, маючи за собою багаж декількох років, хтось уже 10 років, знають дуже багато керівних ланок, до яких можна звернутися і перевірити там якусь інформацію. Здебільшого, якщо автомобілі передаються на військовослужбовців, то це дійсно
плюс-мінус це повинні бути знайомі. Кому ти довіряєш? Тому що зараз багато наших котиків і зайчиків просять автомобілі. Ну, я особисто, слава Богу, наче не попадала в такі випадки. Принаймні, я про такі не знаю. Але знаю, що волонтери попадали в ситуацію, коли приганяли автівки, що там просто була патова ситуація, треба автомобіль, а потім волонтер дізнається, що на цій автівці їздить або дружина, або стоїть в селі, кури обсирають, або, ну, це реально так, або ми з тепловізора розглядаємо собаку в кінці городу. Це також реальна це ситуація. Це на початках було. Ні. Ну, слухайте, це... Ні? Дякую, тут мені нагадали, що навіть уявляємо, да? Голова обласної військової адміністрації звертається до широкого загалу з тим, що від його імені просять гуманітарну допомогу. Ну, треш взагалі, да? От, ну, просто, ну, голова... Це, я так розумію, в організації просять? Він нібито просить в організації? Я так зрозумів, що від його імені для когось просять там або звернення фейкові, або ще щось. Я так розумію, що, ну, це з тої ж самої опери, коли в Фейсбуці портрет там пораненого, без кінцівок і так далі. Давайте скинемося туди-сюди і дають номери якихось. Це просто на удачу, на лаха, я перепрошую, але... З одного боку, ти не можеш, особливо, якщо там, ну, я не можу перевірити кожен запит. Тільки знайомим давати, знаєте, ну, теж іноді буває. А того є волонтерські організації. Да. Тому, я, повірте мені, що... Ну, має бути історія. Ну, по-перше, має бути позитивна історія. Наприклад, ми... Ну, Райко, ще позитивна історія. От від його імені звернулися. Це ж уже геть інше, якщо, розумієте? Якщо б Райхович звертався до мене до фонду, то я про це взнав би. Ні, Антон, що я про лист – це вже просто формальність. Це вже, так, це вже іншого порядку штука. Тому але якщо це просто якийсь там фейк, це як, не треба на це звертати. Це як до твоєї картки відкриють інший рахунок. От, так, от таке ж саме може бути. Може бути, що там, ну, умовно, там Мачок, чи там Серця матерів, чи Кропхаб, чи... Армія СОС, так? Звернулися з чимось до Райковича. Райкович, ну, можливо, я кажу, Райкович підтримував інформаційно, типу, там важливий збір, давайте допоможемо. І воно мало б піти в правильному руслі, але шахраї можуть тут створити завдяки цьому просто в якійсь окремій соцмережі. Ну, тобто, отут все нормально, а в тіктоці воно пішло з якимось іншим. Обрізали. Да, таке ж може бути. Я зараз умільці вже таких, слава Богу, і нам показують наші, як вони роблять це ді на фейки. Росії. Так, а росіяни показують, як вони це роблять у нас. Хакери, ну, ви пам'ятаєте, як хтось там за гуманітарний збір з наших. Ми хвалилися, що якомусь там ідіоту фалоімітаторів купили на $1 мільйон, пам'ятаєте? Так, ну, так. Ну, це ж, мені здається, що це з цього, ну, з цієї історії. От там, де є отака купа неоподаткованих, незрозумілих емоційних грошей, це ж емоційні гроші, мені стало жалко, я поніс. До мене звернувся той-то, я його знаю, це тобі. Це як вночі тобі приходить смс-ка від твого друга, блін, мене там пов'язали менти, дай мені гроші. Ну, або я потрапив ще кудись. Його голосом. І ти на емоції, оці емоційні гроші. У нас по країні їх страшенно ходить. І я думаю, що це тут воно. От наскільки багато емоційних грошей або таких речей, які пов'язані з емоцією, які врешті потім виявилися не тим, про що казались. Ну, от, зрозуміло, про що я питаю? От є таке? У мене була така ситуація, причому недавно, під Новий рік, мені зателефонував один військовий, представився, причому, ну, така посада в бригаді одна з перших, скажімо так. І потім, коли я почала розкручувати, знаєте, я настільки прониклася цією бесідою, просили знову ж таки автівку, і я якось, знаєте, роги в грядку і копати, треба якось рить шукати, бо там ситуація шпатова, я ж розумію, тому що ми якраз готували автівку на цю ж бригаду, але там в інший підрозділ і все. Але щось у це ковиряло. Оця чуйка, вона, ну, нікуди не дівається. Є вже досвід якийсь, ну, не тільки емоції. Треба завжди зробити вдих і видих.
Я походила, почала там, запитала там, насправді Україна, вона не така і велика. І ми всі один одного десь... Як виявляється, у мене був досвід, я за 3 години знайшла людину, це, до речі, наш британець, давайте я розкажу одну спочатку ситуацію, вже потім іншу, щоб не стрибати. І я виясняю, що це просто людина, вона так дійсно десь там, при верхах, але машина потрібна була не для хлопців на бойові позиції, а йому в якості піджопника. Наскільки все було скручене, обкручене там і так далі, і це взагалі людина, яка була в, ну, займала посаду в тиловій частині бригади, і так далі. Ну, чесно кажучи, отака брехня посадової особи на рівному місці, ну, вибачте, для чого волонтерів, які і так віддають 24/7 свого життя, вибачте, в мене є робота, в мене є сім'я, в мене є 2 дітей. Я свій весь вільний і невільний час, повністю весь свій життєвий цикл я замкнула навколо нашої війни. Для чого мене отак дресирувати? Чим закінчилося? Я йому сказала, що це було негарно так знайомитись, що я вдячна за вашу роботу, але людиною достойною треба завжди залишатися. Ну, майже віджартувалися. Без для нього без якихось наслідків. З ним поспілкувалися ті, у кого я дізнавалась про нього. Його ж колеги... Ну, це ще лайт, воно б там їздило десь. Таке, що просто в одну калітку заїжджає, була така історія у нас, що одна із військових частин, в одну калітку заїжджає допомога, гуманітар, це не машин. І з іншої калітки вона виїжджає. Тому ми просто сказали, все, досить. Ну, бачите, всі там... всіх знають, все, нічого не можна приховати. От в цьому місці так точно. Мені здається, що непокараних людей в нашій країні за ці роки, а особливо за військові роки, забагато. От можна було би... Я розумію, чому до того якось там у нас все гуманітарно, так все гуманно, так все начебто в правому полі мало бути. От коли почалася війна, не стало жорсткіше. І не почали карати легше, швидше. Тому що відповідальні фонди відповідають за все. А справа в тому, що не карають, почнемо з того, що не карають не тільки... Скажімо так, карають тільки тих, хто хоче допомагати. Давайте з цього почнемо. Чомусь не карають тих, хто розкрадає в армії. Військовослужбовців, які займаються розкраданням. Ті, хто віддає злочинні накази. Тих також не карають. Їх переводять з однієї бригади в іншу. У нас хтось збагачується, все так змінили, там десь щось перетрубацію зробили. Але ж нікого не покарано. От в тому-то і справа. Мені здається, що це теж питання, пам'ятаєте, суперскандал найперший, це гуманітарна допомога Запорізькій області, коли заступницю там, голови ОВА, там, страшенні суми, і це, якщо я не помиляюся, було літо 22. Ну, вагони там, гуманітарні? Да, це просто страх. Це значить, що тим людям, які не доїдали, не допивали, не доліковувалися, що їм не дали ніякої допомоги, тому що вона кудись поїхала, або дали нам набагато менше, ніж мали би. І оці не покарані. Потім, звичайно, дивляться люди, а чому б мені не завести під видом гуманітарки там 25 пікапів та продати їх. Хоча я думаю, я впевнений, що крім, дивись, я просто впевнений, що крім військового ринку, от зараз громадський ринок пікапів, ну, напевне, він, ну такий. Все туди, і всі це розуміють. І я би, наприклад, якщо б мені зараз прийшло в голову купити собі пікап, у мене і совісті б не хватило на це. От просто не хватило б совісті. Тому що британці донатять. Да, а вони да. їздять, у нас да. хороші, а у нас класні такі, да. ну все. Ми але... збираємо там, у мене вже профдеформація, я на них дивлюсь, на ці пікапи, і думаю, да. класно було б його не засилити. Але це питання совісті кожної людини, звичайно, у нас у кожного свій якийсь і поріг цього, і оця якась, знаєте, стурбованість тим, що відбувається своя, і якась прагнення можливості хоча б допомогти, прагнення самопожертви і так далі.
Я вам дуже дякую за те, що ви цим займаєтесь і досі, що вам вистачає... Дякуємо Збройним силам України за те, що ми, за те, що ми живі. А ми займаємося, це наш вибір. Кажіть тоді фундаментальні красиві слова. Якщо є до кого звернутися конкретно там, то це ваша камера, нас... це ваша камера, або можете мені передавати. Ні, я звичайно, мені завжди хочеться пошуткувати, десь посміятися і закінчити на оптимістичній ноті. Але те, що відбувається, це треш, це дуже погано, і я не розумію. Я не бачу, хто би хотів це розрулити. Я думаю, що там Міністерство оборони мало би, наприклад, окремий супервідділ мати по білій і прозорій якійсь співпраці з волонтерами. І це було би найправильніше, щоб туди не лізли митники, там, податківці, щоб не... От вони мають, але ми розуміємо, що військова справа, вона... дуже консервативна, прям страшно консервативна. Вона, по-друге, вона ієрархічна до неможливості прямо. І туди ніяк не влізеш. Там, оце вона там, застаріла. Ну, в тому числі. І це там, де як це, ініціатива наказуємо, да, пам'ятаємо? Да? От там неможливо в армії. Скільки в мене знайомих, починаючи, генералів у мене немає, полковників у мене є багато, і офіцерів, і рядових, ну, прям багато. Армія, вона така, як була і залишилася. Вона ще з часів Римської імперії. Вона думаю, як була ось... солдат опасний для командира. Да. Але мається на увазі саме регулярна армія. От ми ще якось... Погодьтеся, що коли добровольчі формування мали інший статус, коли вони були ще не в схемі ЗСУ, то там вирішувалося все легше, вирішувалося якось так. Тепер всіх загнали в цю структуру і тепер качають, і воно буде саме так. Скажіть, по-вашому, формулу успіху, по-перше, можна звернутися до наших глядачів, щось побажати, або взагалі що захочете? Вадим, я б, мабуть, звернулася... І до нашої влади я б сказала, що в першу чергу волонтери, вони друзі, а не вороги. Що волонтерів треба все ж таки підтримати. Звернулася б до народу України. Я б сказала, що не зневірюйтесь. Якщо ви комусь не довіряєте, донатьте, не зупиняйтесь, донатьте, кому ви довіряєте, кого ви знаєте. Познайомтесь з волонтером, який живе поряд. Дізнайтесь про цього волонтера, але не зупиняйтесь. Зараз ситуація на фронті набагато гірша, ніж було рік тому. Про це, на жаль, всі мовчать. Про це ніхто не каже, але втрати дуже суттєві. Зараз ситуація така, що забезпеченням ми просто стоїмо. Ми не можемо навіть вже оборонятись. Чомусь не підтримують волонтерів, які вже знайшли відповіді на питання нашого Міністерства оборони. У нас вже повним ходом іде в державі створення дронів. Аналог Мавіка, покращений аналог матраса, FPV-дрони, які ти хочеш. Підтримки у цих волонтерських ініціатив немає. Є вже скільки людей, які роблять такі круті речі, що не треба видумувати велосипед, треба просто дати, можливо, перевести ці організації трошки в інший статус і дати більше можливостей. На імпорт, на експорт, на оплати. Тобто, введіть якийсь верифікований реєстр, допомагайте, а не ставте палки в колеса. Треба відпрацьовувати. Не приймати рішення і казати, що тепер буде отак, а треба, щоб був діалог. У нас чомусь діалогу між владою і волонтерами не відбувається. Це, ну, така, я б сказала, головна проблема. Щодо автомобілів, я б все ж таки верифікувала, так як я тільки що сказала, якийсь там чи реєстр, чи що. Кому ви довіряєте? Зробіть прозорий ринок для того, щоб військові могли мати 24/7 доступ до автівок. Якщо у них є змога купувати, щоб у них був, скажімо так, простір якийсь, де вони могли б це зробити, щоб легалізували цю ситуацію, щоб не ставили волонтерів в таку позицію, що вони або продають гуманітарну допомогу, або відмовляють військовослужбовцям у праві на життя. Тому що я вже казала, що автомобіль – це питання життя. І я вам скажу так, що наразі ви не донатите,
Тому ви вибираєте, знаєте, це не мир, це не спокій. Зараз це пісня, яку озвучував Скрябін, ту, яку він, на жаль, не дописав. Скажи, скільки коштує життя військового? На жаль, зараз у нас ціна військового, ціна життя військового зводиться до грошей. Тому що ті гроші, які задоначені, вони йдуть на забезпечення якоїсь амуніції, забезпечення тими ж дронами, забезпечення автомобілями, забезпечення тим, що може врятувати життя нашим військовослужбовцям. Не забуваємо, що ці військовослужбовці – це такі ж звичайні люди, як ми з вами, які по волі-неволі опинилися там, і вони зараз зі зброєю, навіть ніколи її не тримавши. І зараз вони стоять за нас. Тому, як вам сказати, я терпіти не можу, коли кажуть, я втомився. Ти можеш відпочити, сходити в якийсь, я не знаю, подивитись кіно, вдих-видих і пішов далі. Немає слова «не можу», є слово «треба». Відпочивати будемо після війни. Важко щось додати, але може одне щось. Донатьте та допомагайте тільки тим, кому довіряєте. Якщо ви не впевнені в чомусь, зверніться, поспілкуйтесь. От за всю війну ніхто не приїхав до нас і не спитав, може якось допомогти саме в роботі фонду або щось підказати. Нема комунікації між донаторами, донорами і волонтерськими організаціями. Більше, якщо у вас є запитання, якщо я відкриваю збір, просто можете на зустріч запросити мене, я все розкажу. Не про все можна писати в Фейсбуці. Ну, якщо хочете допомогти, але є сумніви, спитайте, куди поїде. Ми все розкажемо, все покажемо. Любі друзі, я думаю, що дійсно останнім часом у зв'язку з тим, що рівень підтримки падає і падає. Це зрозуміла річ, тому що наші доходи не ростуть, вони навпаки, вони стає в країні жити все важче і важче. І тому люди і на це дивляться, і в першу чергу думають, як їм вижити. А по-друге, велика кількість страшних і дуже суттєвих корупційних скандалів на тих же грошах, які мали би піти на армію і на тому всьому. Як зараз там закупівлі великі там відкриваються, і ти думаєш, бабуся там 50 гривень зі своєї пенсії дає кожного місяця, а там 50 мільйонів взяли і вкрали ті, хто мав би щось там зробити. І це також зневіряння додає. Але ми маємо триматися і в собі цю плекати надію, і робити все для того, щоб залишатися людиною, перш за все, яка ще має і хоче бути дотичною до тої перемоги, яка все одно ж колись настане. Дай Бог, щоб якомога раніше. Я вам дякую. Ви круті і завжди до ваших послуг. Юля Куліш, Антон Сліпченко, а мене звати Вадим Мурований. Побачимося десь за тиждень.